Поки ровесники байдикують на перерві, десятикласниця Настя не випускає з рук олівець. Цей портрет чи не найвідповідальніша робота у житті дівчинки. Бо малює вона героїчного моряка зі Львівщини Андрія Оприска. Він підтримував Україну, боровся за нас, щоб ми гарно вчилися. І наше життя було хороше, щоб доля наша хороша була. Історія Андрія настільки вразила дівчинку, що та постійно стежила за новинами. І навіть зустрічала героя на пероні Львівського вокзалу, коли повертався у рідне село з російського полону. Повернення вас, дякую вам. Тоді через велику кількість журналістів та відеокамер поспілкуватися з моряком не вдалося. Тож Андрія запросили до ліцею на окрему зустріч. Андрій каже, спілкуватися з дітьми на серйозні теми – велика відповідальність. Та робити це варто, бо саме ці діти – майбутнє України. Молодь вже прекрасно все розуміє, яка має бути Україна, з чого вони хочуть, і в тому є плюс. Їм будувати Україну незалежну, сильну. Радіють Андрію у ліцеї не лише діти, а й педагоги, бо це зустріч з людиною, прізвище якої увійде в підручники з історії. Ми є в активному волонтерстві, наш ліцей. І навіть якщо дитина приходить з дому, не маючи цього, то якийсь час, перебуваючи в нашому середовищі, вона проникається цією ідеєю, і байдужих дітей в нас немає. Ми передусім намагаємося виховати громадянина, який бере активну участь у житті своєї країни. Тому що, як сказав Василь Стус, митець цікавий своїй нації і світові, зокрема, тоді, коли його крик збігається з криком нації. Олег Галі, Віталій Руденко. Правда наживо. Телеканал НТА.